вже теж там багато вже этих, депутати і мер. Вам сказали тут стоять. Дежурить, убирать. Все убрали. А показуху це робить, я не лічно не люблю. Наступної сесії ми будемо презентувати, комісія буде презентувати алгоритм виділення земельних ділянок, яким чином буде виділятися, кому першочерговість виділення земельних ділянок. І ми розглядаємо цю земельну ділянку. Тут 10 гектарів, нам представили плани. І відходячи з цього, ми будемо вже на сесії Київради приймати рішення. Це одна ділянка? Вывщик зараз это питание. Заметьте, есть ошибочное понимание, что человек должен получить 10 соток. Закон говорит до 10 соток. Где Кличко? Шановні товариші, Віталій Кличко, дайте мені. Я вибачаю, пробачте мене, я на коліна стану, бо мене вб'ють час. Звідки не ви? Звідки ви прийшли? Я ось сюди, я вас ось я строюсь, я будуюсь тут. А я боюсь Миколи Андрійовича Легези. Я вас особисто зараз. При всіх приглашаю до себе. Розкажу, як я будуюсь, як давалась земля. Ось, бачите, ось об'єкт мого будівництва. Ось. Оце я заробляв з двома вищими освітами. Я не кажу, я поживу, це виходить. Я не позволю людей. З землею в Києві великі проблеми. Ми знаходимо можливість і виділяємо. Пане Віталію, пробачте, будь ласка. Можна, будь ласка. Я стою на коліна. Зверніть увагу. До вас немає ніяких претензій. До Миколи Андрійовича. Микола Андрійович, підійдіть сюди. Да про амбулаторі поговоримо, про мою дружину. Ти його приїдь. Значить, тут три ділянки пропонуються для закріплення. Загальною площею 11 гектар. Кожна ділянка там в середньому 1-4 там і так далі. Ми з вами стоїмо на, скажімо, на розі однієї з тих ділянок. Тобто їх там три, тут одна і ще дві. Ідея наступна. Ці ділянки, згідно з проєктом рішення, який буде запропонований на розгляд Київської міської ради, 13 числа, цей четвер, буде закріплено за відповідним комунальним підприємством спецжитлобуд, чи це якесь котеджне містечко буде, чи це буде житлові будинки до 4 поверхів. Складна ситуація в чому полягає? Кому саме видавати? Хто перший, а хто другий? Це рішення не має відповіді дуже простої, ні в кого. Тому ми йдемо наступним шляхом. Розпорядженням Київського міського голови буде створена комісія відповідна. Будемо представляти в своїй комісії, будемо представляти інтереси всіх учасників АТО «Киян». Розумієте, я нікому не радив би трохи підпалених війною хлопців щось намагатися щось вкрасти або щось якось не так обділити їх. Тому що, як сказати, трохи вже втомилися від цієї несповідливості. Так що таке. Я гадаю, все було добре. Вона може бути заводчу. Виталий, пожалуйста, тихо. Вы уже такое шоу здесь устроили. Не надо на меня на колени ставить. Вот откуда вы пришли сюда? Я тут будуюсь. Вот идите будуюсь. Нет, не хочу так будувати. Вот что захищено будувати. Бо завтра прийдуть до мене. Виталий, будь ласка. Я прошу. Але ви є влада. Я, между прочим, на вас надіюся. Будь ласка, я вас приглашаю, ось я будуюсь. Зайдіть, будь ласка. У вас непогано все. Да, подивіться, яка криша. От давайте, зведіть увагу. Журналіст, ідіть сюди. От подивіться, яка різноцвітна криша. І з тої сторони теж. Дайте руку вам, пошу. Чого ви мене боїтеся? Так, а тепер я вас не відпущу. Можете вбити. Стоп. Я вас приглашаю до себе. Ну, до чого ви боїтеся? Ви влада. Я боюсь Миколи Андрійовича Легези. Конкретно називайте. Боюсь. Гевін, він тік, я сказав, я до вас його він тік. Хто такий Легези? Я бувший голова комісії. Якої? Київради. По земельним питанням. Це про щось вам говорить? Так. А далі, я думаю, ви вже зрозуміли, що це таке.
Все? Все. Осторожно!